У Дніпрі ветерани бойових дій на Сході, а також рідні загиблих бійців вийшли на акцію протесту на кінцеву зупинку 113-го маршруту. Його водій відмовив матері загиблого захисника у безкоштовному проїзді. Та ще й перейшов на образи. Учасники мітингу кажуть, прийшли підтримати потерпілу жінку і дати зрозуміти, якщо ситуація повториться, вдадуться до радикальних методів. Не буду вести вас за даром. Вы удостоверите. Едет, пойдите, сядьте в трамвай, едьте. Вам только об отмене льгот за неделю сообщили, да? Значит, еще. Вы задержите. Встречать на меня не надо, я также еду на маршрут, на службу. Ничего. Я не погулять вышел. Цей конфлікт між ветераном бойових дій та водієм і пасажирами 86-го маршруту стався на початку квітня, і така ситуація у Дніпрі не перша. Але сьогодні, як то кажуть, терпець увірвався. На зупинці 113-го маршруту ветерани бойових дій на Сході, батьки полеглих захисників, волонтери. Кажуть, зібралися, аби підтримати матір загиблого атовця. Водій 113-го маршруту відмовився вести жінку за пільгою, навіть за наявності посвідчення. Сьогодні покидьки починають знущатися не над тільки ветеранами, над їхньою світлою пам'яттю, над матерями. Повірте мені, оце так воно просто не пройде. Сьогодні ми не байдужі. Ми не байдужі були в 2014 році, ми не байдужі сьогодні і не байдужі до тих пір, поки б'ється серце. Тому що це моя країна, і мені за неї болить. Галина Кузьменко якраз їхала на Краснопільське кладовище. Там організували традиційну панихиду за загиблими на Донбасі військовими, серед яких і її син. Справа, каже, не в грошах, які все ж сплатила за проїзд, а в образах, які почула від кермувальника маршрутки. Маршрутка почала кричати, ми їдемо на роботу. Близько 7-8 маршрутів, де поки що тайна, але слово по слову, я ще раз говорю, я вам пояснюю, я їду, пом'янути. Він не називає, сказав біля 7-8. А він звертається в маршрутку, ще й заоригінальничать захотів. І говорить, їде вона на зустрічу з покойником. Представники перевізника, який обслуговує 113-й маршрут, кажуть, водії мають внутрішню інструкцію. За нею право на безкоштовний проїзд мають ветерани бойових дій та рідні загиблих. Прошу вибачення вас, пробачте, будь ласка, за дії водія. Мова більше не про внутрішні інструкції, тут мова більше про внутрішній світ людини, про внутрішні переконання. Водія звільнено за даний інцидент, він нічого не усвідомив, нічого не зрозумів. Позиція керівництва підприємства з цього приводу, вона незмінна, починаючи з 2014 року. Це така поведінка, вона неприпустима. Є люди, які виконують свої обов'язки дуже гарно, є ті, які працюють нормально, є ті, які працюють неприпустимо. Тобто наша одна з задач – це відловити всіх людей, які порушують інструкції, які по-хамськи поводяться, та звільняти їх, замінюючи нормальними людьми. Перевізники пообіцяли на своїх маршрутах вивісити списки тих, хто має пільгове право на проїзд. Мітингувальники дали їм на корективи 3 дні. В іншому випадку перекриють центральний проспект Дніпра Яворницького. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».